Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати ось такі універсальні чохли торгової марки Poctor і модель Classic Plus. Це польський виробник. На етикетці вказано, що вони шиють вже більше 20 років. Шиються дані чохли в Польщі. Сумісні з багатьма марками автомобілів. Список вказаний на етикетці. Я замовляв сірий колір, точніше комбінацію чорного і сірого. В комплект входять чохли на два передні сидіння, чохли на заднє сидіння зі спинкою, комплект чохлів для підголівників і монтажні гачки. Також дані чохли мають airbag сертифікат B28. Тому їх можна ставити на автомобілі, які обладнані подушками безпеки, в сидіннях. Ну що ж, давайте розпакуємо. Отже, витягаємо етикетку. На задній частині є інструкція польською мовою. Отже, що ми маємо? Два передніх сидіння. Раз, два, три, чотири. 5 чохлів на підголівники і чохол на заднє сидіння і монтажні гачки. Також я не полінувався і зайшов на сайт виробника. Отже, він заявляє, що тут є трьохшарова структура, матеріали не фарбуються і тому не викликають алергічних реакцій. Також дані чохли можна прати при температурі 30 градусів. Я ближче покажу структуру. Все ніби акуратно прошито. Ну що ж, ходімо до автомобіля. На передніх чохлах я знайшов ось такі позначки airbag. На задньому сидінню є замочки, на верхній частині і на нижній. Сидіння можна розкладати, не знімаючи чохлів. Як на мене, досить зручно. Ці чохли насамперед приваблюють ціною, це бюджетний сегмент. Також можна сюди додати сертифікат airbag, можливість прання і можливість опускання задніх сидінь без зняття чохлів. Ну а купувати чи ні – вибір за вами. До зустрічі!